Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже-дуже смачний кисло-солодкий соус. Він виходить такий, як в Макдональдсі, а може навіть ще смачніший. Він у нас жовтого кольору, тому використовуємо жовті помідори та жовтий перчик. Також я буду використовувати цибулю, часник і яблука. Всі овочі і фрукти треба перекрутити крізь м'ясорубку і цю суміш поставити на вогонь, щоб вона добре зварилася. Мінімум 2 години під кришкою, нехай томиться на невеличкому вогні. Суміш стане м'якшою і її буде зручно перетерти крізь сито. Вона тоді стане більш однорідною. Десь з 5-6 черпаків даної суміші у нас лишається 1 столова ложка жмиху, який ми просто викидаємо. Вертаємо суміш на вогонь і після закипання додаємо ще цукор, сіль і спеції. Розводимо в холодній воді крохмаль і помішуючи додаємо в суміш. Також за крохмалем зразу у нас піде оцет сюди, і ця суміш має ще покипіти 5 хвилин. Тим часом стерилізуємо банки і будемо вже закривати. Розливаємо гарячу суміш по банках. Вона виходить дуже яскравого кольору. Вона стане більш густою після того, як вистигне. Дивіться, який колір, яка густа суміш виходить, справжній крутий соус. Перевертаємо догори дном, накриваємо і мінімум на добу нехай вистигає у вас накритою. Цей соус прекрасно обволікає м'ясо, він дуже-дуже смачний і з нагетсами буде просто бомба. Я впевнена, що ви захочете також скуштувати такий, обов'язково спробуйте. А з вами, як завжди, був Кекс, друзі. До нових зустрічей, па-па!